кафедра пуста. І ми дуже сумуємо і за роботою з читачами, і за працівниками, які винуждені були виїхати. К сожалению, при начале военных действий этот срок был перенесен. Поэтому сегодня я сдаю книги. А це питання, що касається класичної російської літератури, ми її беремо в книгосховище, а потім ми будемо вивчати це питання і думати, як її замінити, бо в нас ще не так багато літератури українською мовою. Тарас Григорійович Шевченко, «Леся України». Якщо говорити про весь масив, а це мільйони книжок. І тут постає гарне питання, як ці кошти, де їх взяти. І по-друге, це ж процес стосовно того, як їх опублікувати, коли це можна буде зробити українською мовою, в перекладах тощо. Цікаво, бейзик, да, по-моєму, з українських.